Андрій Ковалі розповідає, що наразі з колегами працюють за двома напрямками. Допомагають медичним закладам і медпрацівникам та допомагають IT-компаніям, які є учасниками кластеру. Ми вже разів 5 передавали допомогу. Сьогодні, зокрема, ми передаємо багаторазові захисні костюми для медиків, тому що, на нашу думку, от засоби захисту є дуже важливими, пріоритетними, щоб вберегти від захворювань наших медиків. Сьогодні загалом для 3 медичних закладів, для лікарні на Мазепа міської центральної, для міської лікарні номер 1 на Матейки та для станції швидкої допомоги ми передаємо 100 костюмів загальною вартістю 18 тисяч гривень. До слова, ці костюми були пошиті нашими місцевими волонтерами. Головний лікар міської клінічної лікарні номер 1 Тарас Василик каже, що станом на сьогодні у лікарні померло 4 пацієнтів. У 3 із них підтверджений аналіз на коронавірус. Волонтери, які переводили кошти і зараз які приводять засоби індивідуального захисту, зокрема оці комбінезони, звичайно, ми маємо можливість в достатній кількості виділяти для нашого персоналу. Так що ми щиро вдячні всім, тому що гуртом ми маємо можливість мати ці власні засоби індивідуального захисту. Каріна Микуляк, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.